Не працює. Так вони не працюють чомусь. А мій працює. Коллегу Семену, что подойдете? Так как подойти? Тогда я вот тут присяду. Не, потом, когда выступать. Сейчас нет. Не, ну так может быть те работают. Не, микрофон эти перед вами то, что треугольник, это он працює. Тільки мій працює, а інші? Тоже ні. Они не працюють. Там треугольник працює. А покажите. Зробіть, будь ласка, так, щоб, якщо можливо, щоб воно... Вони ж повинні працювати, ні? Це теж мікрофон цього. Ага, ясно. Так, можливо, ти не... Миколи Миколі ще дати цю? Миколи Миколі. Зараз працює звук, я не маю. Можете чекати? Ні, я там можу. А де Миколи Миколі? Тому ще не вмов. А, Миколи Миколі, ви можете отам бути? От там напроти, бачите? Між двома мікрофонами. Юля, покажи. Ну так, да, це мікрофон. Вот это, да. Що, можемо розпочинати? Так. Да. Шановні колеги, вітаю. У нас сьогодні і сонячний день, і у нас сьогодні маленьке свято. Ми проводимо разову спеціалізовану вчену раду D18.191. Склад ради був затверджений в кількості 5 осіб. Відповідно до даних реєстраційної картки присутності для проведення засідання, у нас 5 членів присутні. Сріпцов Олег Семенович, голова спеціалізованої вченої ради, доктор архітектури, професор, завідувач кафедри основ архітектури і архітектурного проєктування КНУБА 18002, спеціальність. Дьомін Микола Мефодійович, це голова, Сліпцов Олег Семенович, голова. Дьомін Микола Мефодійович, рецензент, доктор архітектури, професор кафедри міського будівництва КНУБА 18004. Козакова Олена Миколаївна, рецензент, кандидат архітектури, доцент кафедри інформаційних технологій в архітектурі КНУБА, спеціальність 18001. Кушнеш Крупа Домініка, опонент, доктор архітектури в дисципліні науковій архітектура і урбаністика, доктор габілітований, професор кафедри історії архітектури і реставрації пам'яток Краківської політехніки імені Тадеуша Костюшка, Польща. Дмитренко Андрій Юрійович, опонент, кандидат технічних наук, доцент кафедри архітектури будівель та дизайну Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, спеціальність 05-23-20. Кворум є. На порядку денному захист дисертації Дін Яна, поданої на здобуття наукового ступеня доктора філософії в галузі знань 19 архітектури та будівництва за спеціальністю 191 архітектура та містобудування на тему принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю на прикладі провінції Шанси. Дисертація виконана в Київському національному університеті будівництва і архітектури. Науковий керівник Івашка Юлія Вадимівна, докторка архітектури, професорка кафедри основ архітектури і архітектурного проєктування Київського національного університету будівництва і архітектури. Рецензенти. Доктор архітектури, професор Дьомін Микола Мефодійович, професор кафедри міського будівництва Київського національного університету будівництва і архітектури. Кандидат архітектури, доцент Козакова Олена Миколаївна, доцент кафедри інформаційних технологій в архітектурі Київського національного університету будівництва і архітектури. Офіційні опоненти. Доктор архітектури в дисципліні наукової архітектури і урбаністика,
Доктор габілітований, професор кафедри історії архітектури і реставрації пам'яток Краківської політехніки імені Тадеуша Костюшка, Кушнеш Крупа Домініка. Доктор технічних наук, доцент Дмитренко Андрій Юрійович, доцент кафедри архітектури будівель та дизайну Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Шановні члени Ради, в особистій справі Дін'яна є всі необхідні документи, оформлені відповідно до вимог порядку присудження ступені доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії. Дін'ян 1995 року народження, громадянин Китаю, освіта повна вища, у 2019 році закінчив Київський національний університет технології та дизайну та здобув кваліфікацію магістр дизайн за видами за спеціальністю дизайнер-дослідник. З липня 2020 року по квітень 2024 року навчався в аспірантурі на кафедрі основ архітектури і архітектурного проєктування Київського національного університету будівництва і архітектури. Очна форма навчання. Продовж навчання підготував дисертаційну роботу за темою «Принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю», наприклад, провінції Шанці, за спеціальністю 191 «Архітектура та містобудування» під керівництвом Івашка Юлії Вадимівни, докторки архітектури, професорки кафедри основ архітектури і архітектурного проєктування Київського національного університету будівництва і архітектури. Завершена робота доповідалась на науковому семінарі спільного засідання кафедри основ архітектури і архітектурного проєктування КНУБА. Протокол семінару номер 3 від 31.10.2023 року. Після обговорення прийнято рішення про відповідність дисертації вимогам та повноти викладення результатів дослідження у збірниках, що відносяться до наукових фахових видань, в яких можуть публікуватися результати дисертаційних робіт. Так, основні положення та результати проведених досліджень за темою дисертації опубліковано у 16 наукових працях, серед яких статей у фахових виданнях України, 2 статті у співавторстві, 7 співавторів в іноземних фахових виданнях, які входять до науково-метричної бази Scopus та Web of Science, 7 тез наукових доповідей, з них всі у співавторстві. Відповідно до пункту 12 частини 2 статті 32 частини 6 статті Закону України про вищу освіту та пунктів 14-17 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладів вищої освіти наукової установи по присудження ступеня доктора філософії затверджена КМУ від 12 січня 2022 року номер 44 та на підставі рішення вченої ради КНУБА 27 жовтня 2023 року протокол номер 14 була затверджена разова спеціалізована вчена рада ДФ-16-263 наказ номер 317 від 21.12. 2023 року із захисту дисертації на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 19 архітектура та будівництво за спеціальністю 191 архітектура та містобудування. Документи подані до вченої ради 2024 року дисертантом Дін'яном повністю відповідають установленим вимогам згідно даного порядку. Чи є у кого питання? Немає запитань. Зі здобувачем Дін'яном погоджено, що він буде викладати основні положення дисертації
та відповідати на запитання англійською мовою. Захист з перекладачем. Слово для доповіді надається Дін Яну. Доповідь, будь ласка, шановний доповідач, до 25 хвилин. The head of the Academic Council, Professor Slitsov, gave a brief biography of Dean Yan and names the members of the Academic Council. Dean Yan, you have the floor. Approximately 25 minutes. The principles of your national traditions in modern Chinese architecture, on the example of Shanxi province. In the introduction, outline the relevance of the research topic. Define the goal and text of the research. General scientific research methods. Outline the object and the subject of the research. The scientific novelty of the obtained result. The theoretical and practical significance of the work. Prove the approval of the result and the list of publications on the research topic. In the first chamber, the state and the problems of the study of defining feature of traditional Chinese architecture. Analysis the existing source based on the research topic. Special attention was paid to Chinese scientific sources devoted to various aspects of traditional Chinese architecture. Wait a minute, let me translate, please. Принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю, на прикладі провінції Шанці. У вступі дисертант окреслив актуальність теми дослідження, визначив мету і завдання дослідження, загальнонаукові методи дослідження. Окреслив об'єкт і предмет дослідження, наукову новизну отриманих результатів, теоретичне і практичне значення праці, навів апробацію результатів і список публікацій за темою дослідження. У першому розділі «Стан та проблеми дослідження визначальних ознак традиційної китайської архітектури» автор проаналізував існуючу джерельну базу за темою дослідження. Особлива увага була звернута на китайські наукові джерела, присвячені різним аспектам традиційної китайської архітектури. Continue, please. Okay. It is not that a spread of national motifs in modern Chinese architecture corresponds to Chinese government's policy of nurturing national traditions and deepening the publication's knowledge of Chinese culture, as well as the world's interest in Chinese culture and architecture. Please. Зазначено, що поширення національних мотивів в сучасній архітектурі Китаю відповідає політиці китайського уряду на виховання національних традицій і поглиблення знань у населення про китайську культуру, а також на зацікавлення в світі китайською культурою та архітектурою. Continue, please. The systematization of the architectural characteristics of the outstanding 33 historical objects of Shanxi province proved their direct dependence on the three religions, Buddhism, Confucianism, and Taoism, which gradually from certain religion syncretism, as well as on the principles of Feng Shui. В результаті було відібрано 33 характеристики храмові об'єкти провінції Шанці для наслідування форм.
Систематизація архітектурних характеристик видатних історичних об'єктів провінції Шанці довела їх безпосередню залежність від трьох релігій – буддизму, конфуціанства і даосизму, які поступово утворили певний релігійний синкретизм, а також від принципів феншуй. Continue, please. In the second chamber, Menfei Dorji and Menfei's of research of the defining feature of traditional Chinese architecture. The list of general scientific research Menfei's chosen is this rebate. What results there give? Theoretical and model of object expressive of national identity are created, and the principles of their use is disregarded. It also disregards in detailed monuments protection activities for the protection of monuments of the world. National and local historical and cultural heritage in Shanxi province. У другому розділі методологія та методи дослідження визначальних ознак традиційної китайської архітектури охарактеризовано перелік вибраних здобувачем загальнонаукових методів дослідження, які результати вони дають. Утворено теоретичні моделі об'єктів-виразників національної ідентичності і описано принцип їх використання. Також детально описано пам'яткоохоронну діяльність і збереження пам'яток всесвітньої загальнонаціональної і місцевої історико-культурної спадщини провінції Шанці. Continue, please. In the third chambers, peculiarities of the traditional Chinese architecture of Shanxi province and the manifestation of national characteristics in modern architecture. Based on the analysis of the temple of historical building in the territory of Shanxi province and their dating carried out in the previous chamber, the most characteristic and the massive building personification of national identity. Temple, pagoda, are outlined on the pavilions and the principles of their compositional constructions. The morphology of exists from national tradition in architecture. Roofs, eaves, walls, openings, traditional decor and polychromy will investigate in accordance with the carried hierarchical models. В третьому розділі особливості традиційної китайської архітектури провінції Шанці і прояв національних ознак в сучасній архітектурі на основі здійсненого в попередніх розділах аналізу типів історичних будівель на теренах провінції Шанці і їх датування окреслено як найбільш характерні і масові будівлі. Уособники національної ідентичності, храми, пагоди і павільйони, і досліджено відповідно до створених ієрархічних моделей принципи їх композиційної побудови, морфологію форм виразників національних традицій в архітектурі, дахи, карнізи, стіни, прорізи, традиційний декор та поліхромію. Continue, please. It was proved that the type of multi-tiered pagoda in Shanxi province was carried by Kanzuism, and the main piers of traditional of pagoda was from 6th to the 13th centuries. Based on the analysis of existing pagodas of the Sui, Tang, and Song piers, the most common and characteristic type has been determined. It is an infracore elongate structure, compared by the four slope roof with a spire or bathhouse with a spire, mainly with a square. Plan of the lower and the upper tiers with 7 to 8 tiers, high which is quite small,
but sufficient of the arrangement of the semicircular or rectangular window openings in the walls, and the tear probably decreases upward, both in terms of dimensions in plan and in height. A typical pagoda of the Shanxi province has an infinitely more massive lower tier with a semicircular intrusion and a particular devoid of external decoration. Було доведено, що тип багатоярусної пагоди на території провінції Шанці відзначався консерватизмом, і основний період будівництва пагод з 6 до 13 століть. На основі аналізу існуючих пагод періодів Суй, Тан і Сун визначено найбільш поширений і характерний тип. Це підкреслено витягнута вгору споруда, завершена чотирьохсхилим дашком зі шпилем або банькою зі шпилем, переважно з квадратними планами нижнього та верхнього ярусів, з сіма восьма ярусами, висота яких досить невелика, однак достатня для влаштування півциркульних чи прямокутних віконних прорізів в стінах. Причому яруси перспективно зменшуються вгору, як по габаритах в плані, так і по висоті. Типова пагода провінції Шанці має підкреслено масивніший ніж нижній ярус з півциркульним виходом і практично позбавлена зовнішнього дику. Continue, please. The analysis and systematization of the type of temple pavilions in Shanxi province at a different period the dominance of two types of temple pavilions. Аналіз систематизація типів храмових павільйонів провінції Шанці на різних періодах довів до домінування двох типів храмових павільйонів. Continue, please. The similarity of temple pavilions and the small architectural front pavilions is enforced the four-part dimension of temple pavilions, roof, eaves, wall, plinth or podium, with a ratio of facade with too high is distinguished as a characteristic menfi. The weight of facade is less than 1.5 high equal to 1.5 high 7 objects. The most common type, the weight of the facade is equal to 2 highs, 5 objects. Підкреслено подібність храмових павільйонів і малих архітектурних форм павільйонів. А як характерний прийом виділено чотирьохчастинний поділ храмових павільйонів. Дах, карніз, стіна, цоколь або подіум із співвідношенням ширини фасаду до висоти. Ширина фасаду менше півтори висоти або дорівнює півтори висоти. Сім об'єктів – найбільш поширений тип. Ширина фасаду дорівнює двом висотам – п'ять об'єктів. Continue, please. The study of the development of the type of temple pavilion from the Tang to the Qing era proved that the spire or temple pavilions in the late Ming and the Qing period took place against the background of the disappearance of the traditional of building high multi-tiered pagoda laid down in the early periods. That was decreed in the variability of image and the sensing collector was feed. Дослідження розвитку типу храмового павільйону від доби Тан до доби Цин довело, що поширення храмових павільйонів на пізніх періодах Мін і Цин відбувалось на тлі зникнення традицій будівництва високих багатоярусних пагод, закладених на ранніх періодах, відбувалось зменшення варіативності образів і відчувався певний еклектизм. Continue, please.
both in the care of pagoda and in the care of temple pavilions, we can talk about certain replication of the canonical image, including the division into certain park, the rate of parks, the number of tiers, the wayland rate, is proof that the type of pagoda and temple was much more conservative before change that small architectural from pavilions, where many different modifications were formed. І в випадку пагод, і в випадку храмових павільйонів можна говорити про певне тиражування канонічного образу, включно з розподілом на певні частини. Співвідношення частин, кількість ярусів, співвідношення ширина-довжина тощо. Це доводить, що тип пагоди і храму був набагато консервативнішим до змін, ніж малі архітектурні форми павільйони, де сформувалось багато різних модифікацій. And now conclusion, please. Mm-hmm. Consolution instead in modern object with the modernized traditional elements. Such a station often turns into collectorism when tradition from a combined with the modern needs, architectural or reproduced. Traditional from in modern materials and constructions. Висновки. А в сучасних об'єктах з модернізованими традиційними елементами таке цитування часто перетворюється на еклектику, коли традиційні форми поєднують з модерністською архітектурою або відтворюють традиційні форми в сучасних матеріалах і конструкціях. Continue, please. On the basis of the conduct research, the application of the following principles of using national traditions in modern architecture of Shaanxi province was agreed. The principles of standardization of crowd historical form and the principles of adaptation of historical forms. Thanks. Це на основі проведеного дослідження було аргументовано застосування в сучасній архітектурі провінції Шанці таких принципів використання національних традицій в сучасній архітектурі. Принцип стандартизації цитованих історичних форм і принцип адаптації історичних форм. Continue, please. The first principles consist in simplifying historical from abridging them to a certain template, take into account the implementation in modern materials and structures. The second, you first. Окей, перший принцип полягає в спрощенні історичних форм і приведенні їх до певного шаблону з урахуванням використання в сучасних матеріалах і конструкціях. Continue, please. The second principle consists in parsing national from an object or fundamental different functional pore space compared to historical buildings. Другий принцип полягає в накладанні національних форм на об'єкти принципово іншого функціонального призначення у порівнянні з історичними будівлями. Continue, please. The change of function affects the architectural and playing decision, such as scheme, change of scale, so modern objects are alongside with a large organization and detail embodied in modern materials, including decor, the function of modern object affects the degree of use of national symbols, on the facades, tourist objects, hotels, popular carrying establishments, use a great number of elements associated with China, for example, red lantern, in hotel, bank, medical, institutions,
university and in offer their elements are yours more limited and restrained. Thanks. Зміна функції впливає на архітектурно-планове рішення, конструктивну схему, зміну масштабу. Відтак, сучасні об'єкти є крупномасштабними з укрупненим членуванням і деталями, втіленими в сучасних матеріалах, включно з декором. Функція сучасного об'єкту впливає на ступінь використання національних ознак на фасадах, туристичні об'єкти, готелі, заклади громадського харчування використовують більшу кількість елементів, які асоціюються з Китаєм, наприклад, червоні ліхтарики. В готелях, банках, медичних закладах, університетах і офісах ці елементи використовуються більш обмежено і стримано. Дякую за увагу. Thanks for your translator. Thank you. Дякую. Ви швидше зробили доповідь, ніж 25 хвилин. Молодець. Дякую. Які будуть запитання? Микола Михайлович, будь ласка. Захар is asking about questions. Yes, okay. Questions of Professor Domin. I would like questions of Professor Domin. Yes. Назвіть, будь ласка, основні результати вашої роботи. Tell me, please, about the main results of your work. Yeah. Opportunity, it was possible to study some object personally. I agree with the comment and will take them into account. Thanks. Дякую. А переклад буде? І так ясно. Ну, тобто ви згодні, так? Да? Дякую. Так, тоді продовжимо далі. Чи будуть запитання від рецензента Олени Миколаївни Козакової? Так, доброго дня. Доброго дня, будь ласка. Перепрошую. Запитання від вас до доповідача. Запитань немає, є зауваження, але скажу про них пізніше. Прошу вибачення. Добре, зрозуміло, дякую. There are no questions from Олена Казакова. Ну, вона відповіла, що пізніше свої побажання вискажуть в своєму виступі. But she later tell about her questions and discussion and maybe discussion questions. Mm-hmm. Дякую. Чи буде задавати запитання Кушнеш групи Домініка? Будь ласка. Yes. Yeah. I prepare three questions. Mm-hmm. Yeah. The first question in physics there will in physics, the Desirable to situate more of offers on photofixation, such as possible. But in the way, it should be noted that the offer correctly indicated all sources of illustrations. Mm-hmm. Is my comment. May I translate? Yeah. В дисертації бажано наводити якомога більше власної фотофіксації автора. Хоча слід зазначити, що автор коректно вказав всі джерела ілюстрації. So, your answer, please, Дін'ян. Yes. Mm-hmm. I agree with the comments. It's quite difficult to project documentation in China. I hope to do this in the future. Thanks. Угу. З вдячністю приймаю всі ваші зауваження і сподіваюся, що і хочу зробити, вирішити їх на майбутнє. Чи задоволена Домініка відповіддю? Yes, thank you. And the second question, yeah. When preparing graphic material, the scale of images in A4 format tables should be taken into account. This is evident from the tables of modern objects in chapter 3. It was also worth supplementing the tables with photographs of modern objects with graphic drawings of the facades, as was done with regard to historical objects.
При підготовці графічного матеріалу слід враховувати масштаб зображень в таблицях формату А4. Це помітно по таблицях сучасних об'єктів розділі 3. Так само варто було доповнити таблиці з фотографіями сучасних об'єктів, графічними кресленнями фасадів, як це було зроблено щодо історичних об'єктів. So you answer, please, Ian. Okay. I plan to supplement the research with the drawing. Continue to research top in China. It's difficult to give drawing of a modern object. Thanks. Я планую доповнити дослідження кресленнями і продовжу досліджувати цю тему. В Китаї складно дістати креслення сучасних об'єктів. Шановна Домініка, будуть ще запитання? Thank you, and I would like to ask the last question. The conclusion of a study could be a table with a simultaneous graphical presentation of pagodas, temples, and modern objects, which would prove their comparison and identity or not identity. It should be contained in the offer of further research. Завершенням дослідження могла стати таблиця з одночасним представленням в графічному вигляді пагод, храмів і сучасних об'єктів, що засвідчило б їх порівняння і тотожність або нетотожність. Варто це врахувати в подальших дослідженнях автора. Thanks. I'll take that into consideration. In China, the number of the modern object with the elements of Chinese architecture is constant increasing, so the layer of object of in the table with will be expanded. Thanks. Дякую, я це врахую. В Сіані постійно збільшується кількість сучасних об'єктів з елементами китайської архітектури, тому перелік об'єктів в таблиці буде розширений. Добре, дякую. Тоді чи будуть запитання у шановного Андрія Юрійовича Дмитренка, опонента? Так, звичайно. Якщо можна, я розпочну. Перше питання. Досить важко сприймається суцільний перелік прізвищ дослідників, і, на мою думку, його варто було б поділити на окремі абзаци. Це на сторінці 31. It is rather difficult to perceive a complete list of surnames of researchers. It should be divided into separate paragraphs, page 31. Okay. Thank you. I will consider your comments. Thanks for your questions. Друге моє. Я врахую зауваження ваше. Так, я задоволений за відповіддю. Якщо можна, друге. Воно до певної міри перегукується з запитанням шановної пані Домініки. В розділі 1, на мою думку, бажано було б додати більше авторської фотофіксації. In the second question, in section 1, it would be desirable to provide more authors photo fixation. Okay. Due to the pandemic, I did not have time to visit all the distributed objects myself. So I use existing sources. I plan to do it this year. Thanks for questions. Дякую за запитання. Через пандемію я не встиг вам сам відвідати всі описані об'єкти і тому скористався існуючими джерелами. Планую це зробити цього року. Дякую. Ну, зрозуміло. І третє питання. В розділі 3 деякі зображення сучасних об'єктів в аналітичних таблицях є дрібними, і бажано було б їх зробити більшими. Ну, на зразок історичних об'єктів, як це показано на сторінках 146, 147 і 149. In chapter 3, some images of modern objects in the analytical tables are too small. It would be desirable to make them larger, like in historical objects. On pages 146, 147, and 149. Thank you. I will take that into account in the future. Thanks for your questions.
Дякую за запитання. Дякую. Я врахую це в подальшому. Щиро дякую. Мушу сказати, що я як опонент повністю задоволений відповідями як на окремі питання, так і, ну, скажімо, в цілому. Дякую. Дякую, Андрій. As an opponent, I am absolutely satisfied with your answers. Thank you very much. Дякую. Ну, я ще задам загальне запитання. Чи є ще запитання до пошукувача? Немає, я так відчуваю, так? Да? Тоді слово надається рецензенту, доктору архітектуру, професору кафедри міського будівництва Дьоміну Миколі Мефодійовичу. Будь ласка, Микола Мефодійович. The floor is now given to the reviewer, Doctor of Architecture, Professor of the Department of Urban Construction, Mikola Dumin. Тема дисертаційного дослідження дисертанта Дін Яна на тему «Принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю на прикладі провінції Шанці» є актуальною, тому що великі обсяги будівництва, які зроблені в Китаї останні десятиліття, були спеціалістами оцінені як не зовсім відповідаючи національним традиціям Китаю саме в трактовці образу архітектури і недостатнє використання національних форм і мотивів традиційної китайської архітектури. Дисертант дослідив прийоми і методи використання національних традицій сучасної архітектури, які з'явились після критики в пресі, уряді, спеціалістів. І робота, яка була виконана, вона в якості об'єкта дослідження визначила сучасну архітектуру Китаю на прикладі провінції Шанці. Предмет дослідження – принципи використання національних традицій. І це свідчить про актуальність обраної теми дисертації. Основний результат роботи – це визначення принципів стандартизації цитованих історичних форм сучасної архітектури Китаю. І другий важливий результат роботи – це визначення принципів адаптації історичних форм до сучасної архітектури в умовах глобалізації, інтернаціоналізації архітектурної творчості Китаю. Це свідчить про не тільки актуальність, але й важливість результатів для теорії і практики не тільки китайської архітектури, але архітектури взагалі. Бо ці проблеми характерні сьогодні не тільки для китайської архітектури, а це світові процеси глобалізації і інтернаціоналізації творчості, воно не завжди відповідає тим місцевим традиціям, до якого
ну, формуванні традиційного середовища, яке зрозуміло людям, які живуть на цих територіях. І це визначається, ще раз підкреслюю, актуальності цієї роботи в самій постановці і в визначенні основних принципів сучасної архітектури. На прикладі архітектури провінції Шансі. В якості недоліки роботи, ну, це не недоліки, а скоріш побажання. Ну, зауваження стосується перш за все якості фотографій, які використані в роботі. Ну, також можна було б підкреслити, що визначити подальші, значить, напрямки виконання цієї роботи. Ці зауваження, а також деякі зауваження, які можна було б висловити стосовно цієї роботи, вони не мають суттєвого значення і не знижують загальної високої оцінки цієї роботи. І загальний висновок рецензента, що все вище визначене, дозволяє зробити висновок, що дисертація Дін Янь «Принципи використання національних традицій сучасної архітектури Китаю на прикладі провінції Шуанці» подана на здобуття наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 191 «Архітектура та містобудування» є завершеною, самостійно виконаною роботою, містить значну наукову новизну та практичну цінність і є особливо актуальною для проєктування нових будівель Китаю з використанням національних мотивів. Дисертаційна робота за актуальністю, практичною цінністю та науковою новизною повністю відповідає вимогам чинного законодавства України. Здобувач Дін Ян заслуговує на присудження ступені доктора філософії в галузі знань 19 архітектури та містобудування за спеціальністю 191 архітектура та містобудування. Офіційний рецензент доктор архітектури професор Дьоми. Дякую за увагу. Шановний Дін Ян, прошу вас відповідати на зауваження і побажання. Professor Domin commented the importance of the scientific research and certain remarks concerned the different quality of photographs in the tables, and it was also possible to emphasize more than his thesis opens up further directions for research on this topic. And the floor is given to the applicant to respond to the reviewer's comments. Dean Young, please, your answer. Can you see it again? I'm not listening. Certain.
Professor Dumin is absolutely satisfied with your research and just told about the importance of your research, your scientific research. Just only certain remarks concern the different quality of photographs in the tables. It was also possible to emphasize more that his thesis opens up. So the directions for research on this topic. The text consists according a drawing of a special team and including the sentence with the solutions to teams. General consolation, a leaf of your sources and the deep in case. Дякую за зауваження з вдячністю приймаю. Зрозуміло, дякую. Чи задоволений, пане рецензент? Задоволений. Дякую. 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 Тоді слово надається рецензенту, кандидату архітектури, доценту Козакові Олені Миколаївні. Будь ласка. The floor is now given to the reviewer, candidate of architecture, associate professor Олена Козакова. Дякую. Відгук офіційного рецензента на дисертаційну роботу «Принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю на прикладі провінції Шаньсі, здобувача ступеня доктора філософії Диньяна з галузі знань архітектура та будівництво за спеціальністю архітектура та містобудування». З вашого дозволу одразу перейду до коментарів і зауважень, про які йшлося раніше, і почну озвучувати їх почергово. Перше – це коментар стосовно уникнення суцільних масивів тексту без розподілу на абзаци. До прикладу, як це було в на сторінці 31 дисертації. In thesis, should avoid continuous arrays of text without division into paragraphs. Page 31. And your answer, please. Ви хочете всі прочитати, вибачте, це питання до Олени Козакової чи поступово? Я буду зручніше доповідачу. I see. Diane, what is appropriate? Are you ready to answer the first question regarding... Yes. Okay, so answer, okay. Please. I can repeat you one more time. In thesis, should avoid a continuous arrays of text without division into paragraphs. Page 31. For the first time, according to another methodology, the principles of using national future in the modern architecture of Shanxi province will investigate and comparative analysis of attention Chinese architecture and modern buildings was carried out with Armin. Their corresponds to a great theoretical base of the designer in national forms. Thanks. Стосовно того, що я вже розповідав, я погоджуюсь, в принципі, з вашими зауваженнями. Щиро дякую, врахую їх в подальшому. Але пояснення є, до цього я пояснював це. Дякую. Наступне зауваження. В третьому розділі є фотофіксація автора. І як побажання, хотілося б бачити авторську фотофіксацію в попередніх розділах.
In the third chapter, there is a photo fixation of the author. I would like to see the author's photo fixation in the previous chapters. Okay. Because not many new horse was as a bring build with a national form, but very assimilated with a talking national traditions into crown. Thanks. Так, стосовно, ми кажемо про це, враховуючи національні традиції. Дякую за зауваження і врахую в подальшому. Дякую. Третє. Рекомендація, побажання, бажано уникати надто дрібних малюнків і фотографій, які погано сприймаються в дрібному масштабі. До прикладу, третій розділ, сторінки 146, 147 і 149. It is advisable, so it is advisable to avoid too small drawings and photographs, which are poorly perceived on a small scale. Chapter 3, page 146, 147, and 149. It was not possible to get good quality photo or objects. Thanks. Не було можливості зробити такі хорошої якості фотографії. Дякую за зауваження. Дякую. І має останнє. Автор дуже детально описав, проаналізував і систематизував історичні об'єкти, тоді як сучасну архітектуру провінції Шаансі охарактеризував більш схематично. Логічно було б навести наприкінці розділу 3 або в загальних висновках графічні аналітичні таблиці фасадів сучасних об'єктів провінції Шаансі за взірцем. Як це було зроблено щодо пагод і храмів? Also described, analyzed and systematized historical objects in great detail, but he characterized the modern architecture of Shaanxi province more schematically. It would be logical to provide at the end of chapter 3 or in the general conclusions graphic and analytical tables of the facades of modern buildings in Shaanxi province, following the example that was done for pagodas and temples. It is partly due to the architectural and the artist level of historical objects and the more simplified model objects, which in fact determined the top of the story. Thanks for your questions. Як планується зробити при продовженні своїх досліджень? Дякую за запитання. Дякую. Водночас ці зауваження не зменшують значення дисертації, яка є дуже важливою для Китаю, і не впливають на позитивну оцінку дисертаційної роботи. І з вашого дозволу хочу зачитати висновок про дисертаційну роботу. Вважаю, що дисертаційна робота здобувача ступеня доктора філософії Дін Яна на тему принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю, на прикладі провінції Шаансі, виконана на високому науковому рівні, не порушує принципів академічної доброчесності та є закінченим науковим дослідженням, сукупність теоретичних та практичних результатів якого розв'язує наукове завдання, що має істотне значення для галузі знань архітектури та будівництва за спеціальністю архітектура та містобудування. Дисертаційна робота за актуальністю, практичною цінністю та науковою новизною повністю відповідає вимогам чинного законодавства України, що передбачені в пункті 29 постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку підготовки здобувачів вищої освіти до ступеня доктора філософії та доктора наук у закладах вищої освіти, наукових установах від 23 березня 2016 року, номер 261 зі змінами, внесеними згідно до постанови Кабінету міністрів.
А також пункт 6 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44. Здобувач Дін Ян заслуговує на присудження ступеня доктора філософії в галузі знань архітектури та будівництва за спеціальністю архітектура та містобудування. Офіційний рецензент, кандидат архітектури, доцент кафедри інформаційних технологій в архітектурі Київського національного університету містобудування і архітектури Олена Миколаївна Козакова. Дякую. Олена Козакова emphasizes the importance of the scientific work, and she's absolutely satisfied with your research. Thank you very much. Дякую, Олена Миколаївна. Я зрозумів з вашого виступу, що ви задоволені відповідями здобувача. Так, задоволені. Дякую, дякую. Я просто повинен був задати це питання по протоколу. Слово надається офіційному опоненту, доктору архітектури в дисципліні наукові архітектура і урбаністика, доктору габілітованому, професору Кушнеш Крупа Домініці. Будь ласка, шановна Домініка. Thank you very much. In the process of familiarization with Ding Yang's thesis, principles of using national traditions in modern architecture of China on the example of Shaanxi province. The relevance of the research topic chosen by the researcher was confirmed, and the argumentation of the conclusions obtained was proved. And can you translate? Yeah? Or no? No. Okay. No. The dissertation contains scientific knowledge, has important practical and theoretical significance, and it's marked by a high scientific level of presentation of the material. The thesis is a complete. В процесі ознайомлення з дисертацією Дін Яна принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю на прикладі провінції Шанці було підтверджено актуальність вибраної пошукачем теми дослідження, доведено аргументованість отриманих висновків. Дисертація містить наукову новизну, має важливе практичне і теоретичне значення і відзначається високим науковим рівнем викладання матеріалу. Дисертаційна робота є завершеною науковою працею і свідчить про дотримання принципів академічної доброчесності. Розглянувши звіт подібності за результатами перевірки дисертаційної роботи на текстові відпадіння, засвідчуємо, що дисертаційна робота «Принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю на прикладі провінції Шанці» є результатом самостійних досліджень здобувача і не містить елементів фальсифікації, компіляції, фабрикації, плагіату та запозичень. Використані ідеї, результати і тексти інших авторів мають належні посилання та відповідне джерело. Continue, please. Yeah. Yes. The thesis is completed scientific work and demonstrates compliance with the principles of academic integrity. Having reviewed the similarity report based on the results of checking the dissertation work, architectural matches, we certify that the dissertation is the result of the applicant's independent research and does not contain elements of falsification, compilation, and plagiarism. The thesis consists of an annotation, dictionary of special terms and introduction, three sections with conclusions on them, general conclusions, and a list of used sources and appendices. My questions I mentioned earlier, and now conclusion. I believe that the doctoral thesis of Ding Yang on the topic principles of using national traditions in modern architecture of China on the example of Shaanxi province, is performed at a high scientific level, does not violate in principles of academic integrity, and is completed scientific study, a set of theoretical and practical results of which are solved by the scientific task, which is a significant importance for the field of knowledge 19, architecture and construction,
in the specialty 191, Architecture and Urban Planning. The postgraduate student, Ding Yang, deserves to be awarded to the degree of a Doctor of Philosophy in the field of knowledge 19, Architecture and Construction, with a specialization in 191, Architecture and Urban Planning. Thank you very much. Вважаю, що дисертаційна робота здобувача ступеня доктора філософії Дуньяна на тему принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю на прикладі провінції Шанці, виконана на високому науковому рівні, не порушує принципів академічної доброчесності та є закінченим науковим дослідженням. Сукупність теоретичних та практичних результатів, якого розв'язує наукове завдання, що має істотне значення для галузі знань 19 архітектура та будівництво за спеціальністю 191 архітектура та містобудування. Здобувач Ян заслуговує на присудження ступеня доктора філософії в галузі знань 19 архітектура та будівництво за спеціальністю 191 архітектура та містобудування. Дякую за увагу. Дякую. Які будуть відповідь буде Діна Яна на зауваження? Daniel, would you like to answer something? Yes. All my questions I mentioned earlier, and now it's only my conclusion of my review. На всі запитання вже ми отримали відповіді, і це тільки констатація, зрозуміло. Мої висновки, так, мої висновки. Добре. Тоді надається слово офіційному опоненту, кандидату технічних наук, доценту Дмитренку Андрію Юрійовичу. Будь ласка, Андрій Юрійович. Доброго дня. Аналіз дисертації Дін'яна. Принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю на прикладі провінції Шанці дозволив зробити висновок про актуальність теми дисертації, обґрунтованості отриманих автором висновків, достовірності результатів проведеного дослідження, наукової новизни, практичного значення, а також загальної оцінки наукового рівня дисертації. Ну, можна перекласти, якщо є, ну, це необхідно, по абзацу. Чи краще все разом? No, I think that Andrei Dmitrenko is talking about the importance of novelty of the scientific research. Можете продовжувати. Актуальні дослідження в цілому, отриманих суджень і висновків полягали в тому, що дисертант комплексно дослідив і проаналізував унікальну архітектурну спадщину провінції Шанці на різних періодах правління, застосувавши метод системно-структурного аналізу, узагальнив ці об'єкти згідно хронології, функціонального призначення, навіяні фотографії, короткий історичний опис, архітектурну характеристику, а за допомогою поєднання методу системно-структурного аналізу і методу визначальних ознак проаналізував два основні різновиди історичних об'єктів провінції Шанці. Ну, тобто пагод і храмових павільйонів. Ну, я маю на увазі ті, що достатньо добре збереглися до нинішнього часу. І на основі цього визначив придатність історичних об'єктів до цитування їх ознак у сучасній архітектурі. Ознайомлення з текстом дисертації дозволяє зробити висновок, що автор розробив науково-теоретичну основу для дослідження, систематизації, створення підґрунтя для органічного впровадження модернізованих історичних форм з урахуванням регіональних особливостей в сучасну архітектуру провінції Шанці. Ну, це важливо, тому що Китай є цілою цивілізацією, там є значна різниця між різними провінціями, це природа. І таким чином представлена праця, вона становить одночасно і теоретичну, і практичну цінність. Ну, I believe тоді... that the doctoral thesis of Ding Yan on the topic of principles of using national traditions in modern architecture of China
on the examples of Shaanxi province is performed in a high scientific level. Значить, що стосується зауважень, запитань, я їх уже висказав раніше, висловив раніше на цьому засіданні. Дисертант дав свої відповіді, я повністю ними задоволений. Дякую. Ну і якщо говорити про висновок, то я вважаю, що дисертаційна робота здобувача ступеня доктора філософії Діндяна на тему «Принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю» на прикладі провінції Шанці виконана на високому науковому рівні, не порушує принципів академічної доброчесності, є закінченим науковим дослідженням, сукупність теоретичних та практичних результатів якого розв'язує наукове завдання, що має істотне значення для галузі знань 19 «Архітектура та будівництво», за спеціальністю 191 «Архітектура та містобудування». І, на мою думку, здобувач Дін Ян заслуговує на присудження ступеня доктора філософії у галузі знань 19 «Архітектура та будівництво» за спеціальністю 191 «Архітектура та містобудування». Дякую за увагу. Дякую, Андрій Юрійович. Зрозумів, що ви задоволені відповідями, які були надані. Повністю задоволений. Дін'яном. Дякую. І тоді, шановний Дін'ян, дозвольте мені, ми послухали рецензентів, послухали опонентів, і дозвольте мені задати вам питання. В чому полягає основна наукова новизна вашого дослідження? Now the questions from Professor Alex Lipsov. What is the main scientific novelty of your thesis? According to the another methodology, the principles of using national future in the modern architecture of Shanxi province were a great and a comprehensive analysis of certain Chinese architecture and modern building were carried out with the arm of their correspondence to create a theoretical base of the design in national forms. Thanks. Вперше, відповідно розробленої авторської методики, досліджено принципи використання національних ознак в сучасній архітектурі провінції Шанці і проведено порівняльний аналіз старовинної китайської архітектури і сучасних будівель з метою їх відповідності для створення теоретичної основи для проєктування в національних формах. Дякую. Дякую. Відповіддю задоволений. Ну і, будь ласка, слово надається науковому керівнику, докторці архітектури, професорці кафедри основ архітектури і архітектурного проєктування КНУБА Юлії Вадимівні Іваську. Будь ласка. Доброго дня. Аспірант Дін Ян під час навчання в аспірантурі проявив свою здатність проводити наукове дослідження, аналізуючи інформацію і висловлюючи на її основі власні судження. Тема його дисертації є актуальною не лише для Китаю, оскільки питання співвідношення інтернаціонального і національного в архітектурі і мистецтві залишається дискусійним. Дін Ян вибрав досить складну тему дослідження, яка водночас є новаторською. На основі опрацювання існуючих джерел і натурних обстежень історичних об'єктів провінції Шанці і міста Сіань, які відомі унікальною концентрацією артефактів, він порівняв регіональні особливості формотворення з принципами і прийомами використання модернізованих національних форм в сучасній громадській архітектурі провінції Шанці і зміг довести, що багато історичних прийомів формотворення або не використовуються, або використовуються в якості елементу дизайну. В процесі навчання Дін Ян багато спілкувався з китайськими, українськими, польськими, румунськими фахівцями, стажувався в Краківській політехніці імені Тадеуша Костюшки.
Від початку навчання дисертант був націлений на виконання значно більшого обсягу праці, ніж це вимагається. Дін Ян брав участь в 8 наукових конференціях, з них 7 міжнародних, одна загальноукраїнська. Результати дисертації були опубліковані в 16 наукових працях, фахових наукових виданнях України, 2 статті у співавторстві, 7 співавторстві в іноземних фахових виданнях, які входять до наукометричної бази Scopus і Web of Science, 7 тез наукових доповідей, з них всі у співавторстві. Аспірант активно долучився до участі в міжнародних форумах, таких як Євроінвент в місті Яс, Румунія. Про високий рівень його публікацій в наукометричних виданнях Польщі, Румунії та Латвії свідчать рецензії іноземних фахівців, високий рівень видань, а також те, що його співавторами є провідні науковці України, Польщі і Румунії. Як науковий керівник, я вважаю, що дисертація Дін Яна «Принципи використання національних традицій в сучасній архітектурі Китаю на прикладі провінції Шанці» має завершений логічний характер. Це дослідження є вагомим для пам'яткоохоронної і реставраційної діяльності Китаю, оскільки містить ґрунтовний графічний порівняльний аналіз основних об'єктів. Водночас ця дисертація відзначається не лише теоретичною цінністю, а й має безпосередньо практичне значення для проєктування сучасних об'єктів з використанням модернізованих форм традиційної архітектури провінції Шанці, як це проголошено урядом Китайської Народної Республіки. Дякую. Дякую. Ну що, ми дійшли до того моменту, коли можемо розпочати обговорення дисертації. Будь ласка, шановні. Прошу виступити кожного. Тема диссертации Дін Яна обговорювалась багато років тому. Тема дуже складна, і мені довелося брати участь в обговоренні саме вибору теми. І обрали її тому, що актуальність її складається в тому, що багато будівництва, воно обезлічене і може бути де завгодно, у любій країні, на будь-якому континенті. І воно все, от те, що ми зовемо інтернаціональна архітектура. Китай має величезні, глибокі національні традиції в архітектурі. Саме мова архітектури, форма утворення китайської архітектури, воно дуже яскраве, дуже цікаве. І воно зовсім йому не приділялося ніякої уваги. І те, що дисертант звернув на це увагу і зробив все для того, щоб прояснити основні принципи і прийоми використання національних мотивів і прийомів національної архітектури, значить, в сучасній архітектурі житлово-громадського будівництва, це велика заслуга і дисертанта, і його керівника. І робота ця виконувалась протягом, мабуть, скільки? 7-8 років, так? Скільки? 6? 5? 4-4. 10? Це життя. І за цей час ми побачили результат цієї роботи, який повністю задовольняє, ну, мене як рецензента, як члена ради, який має
віддати свій голос за цю роботу. І я, звичайно, підтримую цю роботу, вважаю, що це серйозне дослідження і серйозні результати. І робота заслуговує на вдячність за її і постановку, і виконання, і виконавцю, і керівнику цієї роботи. Дякую за увагу. Дякую, шановний Микола Михайлович. Будь ласка, шановні колеги, слухаємо, хто наступний. Я можу додати Козакова. До всього дякую. До всього озвученого раніше, повторю, що я цілком підтримую роботу, адже вважаю її актуальною, потрібною і такою, яка висвітлює нестачу дослідження проблематики інтеграції національних форм саме в сучасну архітектуру на наукових засадах. За що за цю роботу вдячна автору і цілковито її підтримую. Дякую. Дякую. Будь ласка, шановні пані Домініка. Thank you very much. I think that the dissertation has a very high level and in my opinion it's very needed and very important thesis. Thank you very much. Thank you. Дуже дякую. Я вважаю, що ця робота написана на високому рівні і має дуже велике наукове значення. Дякую. Якщо... Дякую. Андрій Юрійович, будь ласка. Да. Значить, я хочу сказати, що архітектура, вона має йти якби на двох ногах. Тобто, спираючись на національне і інтернаціональне. І коли певним часом було звернуто увагу в Китаї на те, що треба, ну, скажімо, більше звертати увагу на національні риси відображати, треба сказати, що, на жаль, не всі зразки архітектури, в яких архітектори намагались відобразити національні традиції, були зроблені, ну, на належному рівні. В тому числі тому, що бракувало такої підґрунтя наукового. Друга проблема – це питання певної такої глобалізації всередині самого Китаю. Тому що Китай – це, власне, така ціла цивілізація, і культури провінцій розрізняються. І якщо у нас є архітектура якоїсь певної провінції, в даному разі Шаньсі, то правильніше було, щоб вона не уніфікувалась всередині Китаю, а зберігала свою самобутність. І в той же час, ну, тобто, і місцеві, і загальнокитайські на загальний рівень транслюючи ці риси. Тому я хочу підкреслити, по-перше, важливість роботи Діньяна для розвитку як теорії, так і практики сучасної архітектури Китаю. І хочу, ну, скажімо, висловити своє задоволення. Просто я був присутній і на захисті, я якби доторкнувся, ну, ознайомився з цією роботою, я отримав дійсно задоволення, тому що ми, ну, як таке, ми знаходимося от там, де якраз формується сучасна архітектура, причому з, ну, так би мовити, яскравими як регіональними, так і національними ознаками. Я повністю задоволений цією роботою, хочу, ну, в общем, я не хочу повторювати свій висновок, але я хочу сказати, що повністю задоволений цією роботою. Шановний Андрій Юрійович, дякую вам. Мені взагалі приємно, тоді я буду завершувати, мені приємно говорити про те, що ця робота дуже цікава, історична. Вона продовжує традиції нашої кафедри, і мені це приємно сказати, тому що в цьому році ми будемо святкувати 60 років роботи нашої кафедри Київського національного університету будівництва і архітектури. І за цей час ми випустили своїх вихованців
як студентів, так і аспірантів більше ніж в 60 країнах світу. І от сьогоднішня наступна наша робота, яка підкреслює актуальність того, що робить наша кафедра. Це з точки зору фахівців, які можуть очолювати і вести такі наукові дослідження. Мені приємно було подивитись на роботу Ін'яна, причому з професійної точки зору обов'язково, в першу чергу, тому що, ну, я от кажу про нашу кафедру, тому що вона має спеціалізацію сакральна архітектура. Розумієте? І той досвід, який ми надаємо нашим студентам і нашим аспірантам, він говорить про великий внесок, який ми напрацьовуємо. Мені сподобалося робота з наукової точки зору. І розуміючи величезну країну Китайську Народну Республіку з різними традиціями, і от все те, що Ін'ян цій провінції розглядав і систематизував, виявив ті принципи, які говорять про історичний внесок цієї провінції в національний здобуток Китаю. Це дуже цікаво, і я відчуваю, що нам потрібно і надалі, Юлія Вадимовна, і надалі працювати над тим, щоб ми розглядали питання сакральності на прикладах, на світових прикладах. Тому я хочу подякувати всім рецензентам і опонентам, подякувати за сьогоднішній захід, який проходить, мені здається, дуже успішно і Ін'яну, і організаторам цього. І хочу підтримати і привітати Ін'яна з успішним захистом. Тоді, шановні колеги, дозвольте мені по нашому протоколу нам потрібно провести голосування. Як ми це будемо? Ми робимо перерву чи прямо напряму? Ну тоді я звертаюся до вас, шановні колеги. Нам потрібно провести відкрите голосування, під час якого голова та кожен член спеціалізованої вченої ради має відкрито висловити свою позицію за присудження або відмову ступеня доктора філософії Ін'яна. Тому, я так розумію, ми відкрито голосуємо підняття рукою, Юлія Вадимовна, да? Підняття рукою за чи проти цієї пропозиції. Тому дозвольте мені запропонувати членам спеціалізованої ради шляхом відкритого голосування прийняти нам рішення про присудження Ін'яну ступеня доктора філософії. Хто голосує за цю пропозицію? Будь ласка. Ми голосуємо відкритим голосуванням, підняттям руки. Будь ласка. Я не бачу. Андрій. Так. І бачу. І Домініка, будь ласка. Домініка. Підняла. Підняла, да? Так? Ми не бачили. Так, дякую. Yeah. А проти? Дякую, Доменіка. Thanks. Проти немає і утрималось немає. Отже, згідно результатами відкритого голосування членів разової спеціалізованої вченої ради ДФ-17-191 за 5, проти немає, утрималось немає. Прийнято рішення, що дисертація Ін'яна «Принципи використання національних традицій в сучасній архітектури Китаю» на прикладі провінції Шанці відповідає вимогам, які пред'являються до дисертації на здобуття ступеня доктора філософії в порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії.
затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 та присвоїти Дін Яну ступінь доктора філософії з галузі знань 19 архітектура та будівництва за спеціальністю 191 архітектура та містобудування. Всіх вітаю. І Дін Ян, надається вам прикінцеве слово. Будь ласка. Дякую. Будь ласка, перекладіть Діну Яну, що він може висловитись з приводу. Дін Ян, you have the floor. Yes, thank you so much. Дуже лаконічно. Щиро вам дякую. So, and congratulations on being awarded a doctor of philosophy. Добре, дякую. Okay, I thank you all, your food for particular place in the work of the our bird, which wish all the best. Thank you so much. Я вам щиро дякую за плідну участь в роботі нашої ради і щиро дякую. Бажаю вам всього найкращого. Дякую. Шановні колеги, чи будуть зауваження щодо проведення засідання ради? Нема зауважень. Зауважень немає. Ну, тоді дозвольте об'явити, що на цьому захист завершено. І дякую вам за плідну працю і до нових зустрічей. Ну, давайте поздравимо отця діда Дім'яна. Так, шановні колеги, дозвольте, я подякував да, всім, хто працював над тим, щоб Дім'ян став доктором філософії. І дозвольте від нашої ради, вченої ради, привітати Дін Яну з таким святом, він, що ви стали вже доктором філософії. Ми бажаємо вам надальшого професійного росту, бажаємо співпрацювати з Україною, співпрацювати з нашим університетом і продовжувати свої дослідження. Вітаємо керівника вашого, і яка доклала багато зусиль, щоб цей захід відбувся. Вітаємо ваших батьків і рідних. Ми вітаємо сьогоднішнім день. Запам'ятайте його на все життя. Це 2 квітня 2024 року. Аплодисменти. Да. From the... From the Academic Council, our congratulations on being awarded a Doctor of Philosophy, and we wish you a professional growth and a hope for the future work. And congratulations for your parents and for your relatives. Thank you so much. Thank you very much. Все. Всім дякую, всіх. Всім вдячний за проведення заходу. Дякую.